Ден. А де так. Наші хлопці працюють? Вон там. Десь 1.5 кілометра. Не так далеко. То ми покриваємо весь центр Києва майже. Ну, а як? Ми і там робили, і там теж. Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде незвичайний огляд. Ми будемо роздивлятись нову ДД-150 кінця 2020 року. Будемо її порівнювати з ДД-150 2018 року. Це наша машина з нашого складу. І наша сьогодні задача – зрозуміти, чи хочемо ми купити цей мотор. Таке просте, банальне питання. Конкретно ми і конкретно цей. Чим він цікавіший чи не цікавіший за попередній варіант? І чи взагалі Хілті рухається вперед в розробці нових бурових моторів? Поїхали! Давайте почнемо з корпусу. Значить, візуально корпус абсолютно не відрізняється. Єдине, що можна побачити, це наявність отакої от кнопки, якої на старому корпусі, як ви бачите, немає. Інше, швидкості редуктора візуально ті ж самі, але по факту, як виявилось, не ті ж самі. Про це поговоримо трошки пізніше. І так, монітор. А тут нема монітору. Тут є просто дві лампи. Сервіс і нагрузка. Тепер сама кнопка. Кнопка така сама. Один в один нічого не змінилось. Написи однакові. Патрони однакові. Ручки з кранами. Теж все одне і те саме. Так, друзі, перша суттєва відмінність. Є фіксатор кнопки. Коли ви працюєте на станіні, тут такого немає. Тут ви маєте тримати або руками, або є такий спеціальний пластиковий фіксатор, який сюди вставляється. Він завжди губиться. От у нас їх з трьох моторів, здається, немає ні одного. Треба їх або докуповувати, або хлопці виходять з положення, просто вирізають кусок стірадура і сюди вставляють. Ну це абсолютно незручно, а оця штучка – це цікаво. Наступна відмінність. Як ми бачимо, в нас тут дві сервісні лампочки. Точніше, одна сервісна лампочка, ключик намальований, і одна лампочка, яка показує нам нагрузку. А от тут все набагато цікавіше. У нас тут є кнопочки навіть, які 10%. Це що у нас забурювання? Я так розумію. Зараз перевіримо. Так, пропонують ввести ім'я. Прикольно. Тепер у нас тут гіроскоп встроєний, який показує нахил. Нахил в двох площинах. Ну, взагалі, класна штука. Є кнопка 10% забурювання. Є напрацювання машини 47 хвилин 24 секунди. Це виходить вімкнено в мережу 47 хвилин і 35 хвилин. Це сама робота з коронкою. І ми можемо бачити, в яких режимах навіть мотор працював. Він працював 8% в червоній зоні, 46% в зеленій, 46% в жовтій. Ну це взагалі дуже крута інформація. І ще він показує у відсотках, куди ми працювали. В стелю 31%, 12% в стіну і 57% вниз. Фантастика. І ще й показує у відсотках, на якій швидкості працювало. От ми бачимо, що на другій швидкості мотор працював 82%. І навіть таке показує. В ручному режимі працював 40%, 60% на станіні. Ну, взагалі, це просто шедеврально, я вам скажу. Якщо чесно, я вражений. Я не думав, що в цьому самому корпусі зроблять зовсім інший мотор. Ні, по суті, якщо говорити про потужність, 2200 і там, але, дивіться, швидкості вони додали. Якщо на першій швидкості в старому моторі було 780 оборотів, тут уже 840. На другій, відповідно, 1520 стало 1640. А от на третій вже із 2850 стало 3070. Тобто вони додали
більше ніж 200 обертів на хвилину на самій швидкій швидкості. І це говорить про одне, що Хілті рухається в сторону продуктивної роботи. Однозначно враховується побажання операторів цим мотором виконувати роботи на маленьких діаметрах швидше. І я вам скажу, що я відчував певну нестачу швидкості, коли буриш мілкими діаметрами 25, 30, 35, 40. Іноді хочеться, щоб мотор крутив швидше і бурив швидше ці отвори. І таке було враження, що цих обертів не вистачало. Я думаю, що зараз плюс 200 обертів, плюс 220 на третій швидкості, це 7-8% виходить добавили. Здорово. Те, що ми побачили, да, зміни, це говорить про те, що Хілті не стоїть на місці, і за 2 роки мотор змінився суттєво. Будований гіроскоп – це дуже класно, дуже зручно. Він показує відхилення від вертикалі, горизонталі, і коли ви працюєте зі станіни, і коли ви працюєте в ручному режимі. І по суті на сьогодні це вже зовсім інший мотор. Я вам скажу, що раніше DD150 до нього було відношення як до ручного автомата Калашникова. А зараз це вже трошки інша ліга. Це монітори, це інформація, це відсотки, це нагрузки, це контролі, це продуктивність. Я вражений. Треба перевіряти в дії. Тепер давайте відправимо цей мотор на об'єкт і подивимося, що про нього скажуть хлопці. Доброго дня. Доброго як дня. Як настрій? Отлично. Привіт, Ден. Привіт. Що ми сьогодні робимо? Роботу. Який діаметр, скільки штук, що ми буримо саме? 35-й діаметр, буримо під шпильки кріплення крана. В цьому місці і чуть-чуть далі. 18 отворів. Ден, ти знаєш, яка сьогодні головна задача у нас? На цьому об'єкті. Не смерзнуть? Ні. Навіть не знаю. Насолоджуватися краєвидом і нічого не робити. Це теж. Але тобі допоможу. Це навіть не пробурити всі ці отвори. Сьогодні нам треба перевірити, яка бурильна установка швидше бурить. Стара чи нова? Звичайно, що нова. Ну ми перевіримо сьогодні на час, окей? Ти на старій чи на новій будеш? Та я не хочу взагалі на якусь вітати. Це не можна казати вітати. Доставка Хілті? Да. Я не Хілті кран. Стартовий екран у нас показує серійний номер. Зустрічає нас екран обох рівня. Далі ми можемо
побачити, яку кількість роботи вже виконано, тобто скільки машина була включена і скільки вона виконувала роботу з цього часу, яке вона включена. Далі в нас є, у яких режимах в основному працює машина у відсотковому відношенні, у яких направленнях ми працюємо, це стеля, стіни або підлога. Далі, на яких частіше всього працюємо у швидкостях, тобто які діаметри. І співвідношення у відсотковому рівні працювання у режимі ручному чи у настаненні. Все. Також у нас є функція забурювання, яка вмикає лише 10% номінальної напруги. А коли ми запускаємо машину, для підказки нам відображається, на якому, які діаметри ми працюємо. Режим забурювання працює 2 хвилини, після чого вимикається і працює на повну потужність. Або виключаємо його за допомогою кнопки вимкнення. Оновлена фіксація кнопки, тобто для працювання у встановленому режимі нам не треба нічого встановлювати, ми просто нажимаємо кнопку і все, вона працює. Для того, щоб перейти з режиму забурювання на повну номінальну потужність, нам треба лише вимкнути цю кнопку. Або дочекатися 2 хвилини і вона автоматично перейде у режим сотні. Мотор не змінився, залишилася номінальна потужність та сама. Тобто ми маємо оновлений двигун з новою системою електроніки, мізків та функцією Bluetooth, яка у майбутньому з'явиться в Україні. Саля, скажи, як працювати новою машинкою? Отлично, машина вообще ДД-150, бомба! А є різниця зі старою? Звісно, є. І там взагалі багато всяких штучок. Електроніка сподобалась? Да. Особливо фіксатор, що фіксує кнопку, щоб не держати в рукою. Круто. Отлично. Друзі, я думаю, ви достатньо побачили сьогодні. Був і теоретичний аналіз порівняння, і практичне порівняння, і реакцію хлопців ви бачите. І мусимо визнати, що це два абсолютно різні мотори, хоча дата виробництва відрізняється на 2 роки всього-навсього, але 18-й рік ДД-150 і кінець 20-го року ДД-150 – це абсолютно різні два мотори. Який висновок роблю я? Для себе я приймаю рішення купувати новий мотор, це зовсім інший рівень ефективності, контролю, продуктивності. Це не просто якийсь там моніторчик, який щось там показує. Він показує дуже цінну інформацію, і гіроскопи, нагрузки, і час використання в ручному станінному режимі. І ця вся інформація корисна оператору, і безумовно, якщо оператор буде використовувати хоча б якусь долю з неї, він буде працювати більш ефективно, більш продуктивно, і в будь-якому випадку це як мінімум більш комфортно, коли ти бачиш, в яких режимах ти працюєш, при яких кутах, в яких площинах. Ну це просто різні ліги. Я свої висновки зробив, ваші висновки робить вам, безумовно. Дякую за перегляд. Якщо сподобався цей огляд, палець доверху, нехай щастить.